доброго ранку всім, хто приєднався до нас. Це програма «Ранок на Алтаві». І після такої смачної кулінарної рубрики, коли ми говоримо про їжу і такі різноманітні наїдки, треба літо скидати калорії. Допоможе в цьому спорт, а ще йога. І у нас в студії одразу дві, я вас так назву, ви вже мене виправляєте, йогині. Майстри, насправді, інструктори з йоги. От ближче до нас у нас, якщо я не помиляюся, Наталія Онацько, так. А поруч із нею Юлія Кононенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Не просто так ми зібралися сьогодні у студії. Будемо і про його говорити, і про захід, який відбудеться найближчим часом, так, присвячений, власне, Міжнародному дню йоги. Так, правильно ми розуміємо? Так. Коли він відзначається і звідколи? З 2015 року в усьому світі визначається Міжнародний день йоги. 150 країн щороку, 21 червня, святкується день колективною практикою. Тобто у кожному місці, де є вчителі йоги, там збираються люди і практикують йогу. Ми це в Полтаві робимо теж з 2015 року. І в цьому році, 21 червня, на Білій Альтанці, о 7 ранку, будемо робити привітання сонцю всі разом, хто це знає. Ввечері біля музичного училища будемо дивитися кіно про медитацію. А 23 червня в парку біля садиби Катеревського і Успенського собору там буде йога-марафон. 5 вчителів полтавських йоги будуть кожну годину давати майстер-класи. Тобто з 8 до 13 кожну годину новий майстер-клас. Кожен бажаючий може приєднатися. Так, кожен бажаючий. Що з собою треба мати? Що порадити взяти з собою? Ну, обов'язково, по-перше, з собою мати зручний одяг, щоб можна було перевдягнутися. Або краще вже приходити в ньому, мати з собою килимок, тому що на землі це досить незручно. Тому килимок, водичку, тобто те, що вам буде потрібно під час практики. Ну, і головне – це гарний настрій, бажання практикувати, бажання пізнавати себе і щось нове. Практикувати. Для мене, наприклад, ну, в моєму уявленні йога і медитація – це щось завжди поряд. Так? Ви будете медитувати? Будемо обов'язково, але медитація може бути різна. Медитація – це не обов'язково, якщо ми там сидимо, да, закривши очі і співаємо мантри. Так. Якщо ми щось робимо просто усвідомлено і спостерігаємо за тим, що ми робимо, так, не відволікаємося, можна вважати, що це вже медитація. Тому будь-яка справа, якщо ви робите її з любов'ю і усвідомлено, це вже медитація. Усвідомлено. Цього року ми трошечки розширилися і в плані святкування Міжнародного дня йоги, якщо минулого року це все ж таки був один день, лише субота, то тут ми все ж таки беремо вже два дні і більш різноманітні заходи, тому ми всіх запрошуємо, приєднуйтесь. Йога – це корисно, це те, що об'єднує. Зараз дуже важливо робити те, що об'єднує людей. І важливо зрозуміти, що кожен може знайти свою йогу. Більш спокійну, більш інтенсивну, помедитувати, зайнятися дихальними вправами, пранаямами, да? Розвивати своє тіло. І вона дуже різноманітна. І неважливо, скільки вам років, неважливо, яким видом спорту ви до цього займалися. Чи не займалися взагалі. Тобто йога – це те, що об'єднує. Йога для кожного. Хтось любить розтяжку, приміром. Хтось любить поспати під час заняття з йоги. Я знаю, і таке є. Ну, буває. Так, на всі, як кажуть, на смак і колір всі фломастери різні. Є різні стилі. І є різна йога, йоги. Абсолютно. Саме тому ми абсолютно незалежні. А хто з вас чим, якою займається, якщо є специфіка? Ви ж з різних організацій, я так одразу наших глядачів теж просвітлюю. Ми не з організацій, а сказали, що ми просто різні інструктори, які об'єдналися, щоб просто щоб провести цей захід. А в мене це м'яка йога, це Art of Living. Це що таке? Це як? Це як? Це міжнародний такий проєкт. Art of Living. Мистецтво життя. Який провадить антистресові програми по всьому світу для будь-яких верств населення. І це більше йога така дуже м'яка, легка, від дихальних вправ, і скерована на зняття стресу, на розслаблення. І тому вона підходить тут, ну, буквально всім, проводиться будь-де. Взагалі, будь-де, будь-для кого, і особливо це для зон конфліктів дуже актуально.
І не обов'язково екзотичні позиції з закиданням. Це може бути, ви можете повернути голову, або трохи нахилитися, але як ви це зробите, це і буде вже йога. А що ви скажете? У мене більш активний, мабуть, в основі лежить класична хатха-йога, але залучаємо ще і сучасні стилі, такі як баланс-йога. Але в основному це більш активний, динамічний стиль, не без м'яких динамічних вправ, не без медитації, але все ж таки скерований на ефективне використання ресурсів і потенціалу нашого тіла, на розвиток тіла, і через розвиток тіла вже розвиток внутрішній. Але фізики більше, вона більш активна. Хоча, знову ж таки, кожен може керувати і коригувати ту практику, яку ми пропонуємо під себе, зробити одну і ту саму вправу легше, більш складно і там більш довершено, більш з якимись ускладненнями, тому більш активно. А своїм учням даєте якісь рекомендації там з приводу харчування? Це ж ціла філософія. Не нав'язуємо, не нав'язуємо, тому що йога – це про ненасилля. Тобто, якщо ви відчуваєте внутрішню потребу не вживати якихось продуктів, да, ну не вживайте, але ходити говорити, я вегетаріанець, але якщо ми проходимо повз м'ясний відділ, і ми вже не можемо просто пройти спокійно повз, то навіщо таке вегетаріанство? Тобто це насилля над собою. Тому в першу чергу про ненасилля. Ненасилля над собою, про любов до себе і через все це ненасилля до всіх живих істот. А як у вас народилася любов до йоги, власне? Видно, що ви свою справу любите. Любите ти, чим займаєтесь? Ну, є такий вислів, російського, жарений петух, да? Ну, є таке. Да, він от приходить в якийсь час і клює. І ти розумієш, що треба щось робити зі своїм життям. Скажімо так, сигнал надійшов. Да, такий дуже активний сигнал. І з цього часу починається, щось приходить подруга, яка каже, а чому б тобі не сходити на курс і навчитися правильно дихати? Я йду на курс, і все починається з цього. Вже 15 років. 15 років. Правильно дихаєте. Дихаємо, робимо вправо, так. І навчаєте цьому інше. І навчаю трохи менше, 13 років, але... Так. Мені це все випадково достатньо. Я просто років 12 тому прийшла на заняття, просто як на заняття, на заняття з йоги. Я зрозуміла, що це цікаво. Мені цікаво, я почала читати, вчитися, їздити в інші міста, дивитися, як це люди роблять там. От, і от уже останні 9-10 років так само викладаю. Але знаєте, що найцікавіше, що тут немає в практиці, в навчанні, в йозі немає якоїсь вершини, як в Олімпійських іграх, от ти медальку собі отримав і все, от, і ти вже герой. Ні, це шлях, який йде все життя. Тобто ми постійно навчаємося, постійно розвиваємося, і немає цьому меж. І, мабуть, саме тому люди, які приходять в йогу, вони займаються роками, займаються все життя. Якщо це подобається, це дійсно такою червоною ниткою через все життя проходить. Зрозуміло. Але це не секта. Так замислилась. Ні, я просто подумала про те, що ви на багатьох заходах, якихось семінарах буваєте, так? Спілкуєтеся з йогами з інших міст і країн. Що вас найбільше вразило? От який такий цікавий був тренінг для йогів? В нас був тренінг для вчителів йоги десь в Німеччині. Збралися близько 300 осіб з усіх країн Європи. Я дивилася і думала, що нас поєднує. Не було такої якоїсь певної риси, яка нас поєднувала. Тут були дуже такі вишукані англійки, або панки, або вчителі старі з Хорватії. Всі були дуже-дуже різні, не було нічого, що об'єднує. Але всі ми робимо щось одне, так? Дихаємо. Правильно, дихаємо. Як мінімум так, тіло нас об'єднує і за ним треба доглядати, і це реально дуже класне підспір'я, йога. От, я так розумію, нам режисери роблять сигнал, що у нас порівняно небагато часу, тому давайте ще раз проговоримо, що, де, коли і якісь запрошення, побажання нашим глядачам. Ми ще раз хочемо запросити всіх на святкування Міжнародного дня йоги. Нагадуємо, що це буде 2 дні, 21 червня, четвер, о 7 ранку біля білої альтанки Сурія Намаскар, 54 круги, так? 54 кола Сурія Намаскар, можна виконати скільки захочете. Ввечері 21 червня локація біля музичного училища, демонстрація дуже цікавого, яскравого, красивого фільму про йогу, про медитацію в йозі, а також йога-марафон у суботу зранку, починаючи з 8 ранку, також біля Успенського собору, район Білої Альтанки. До 1-ї години дня. Ще раз наголошуємо, захід абсолютно безкоштовний. Ви можете приходити, подивитися, але ще краще позайматися, тому що можна дуже довго розказувати, як це. Але поки ви не спробуєте,
ви не зрозумієте. Угу. Ну, у минулому році, коли ви проводили аналогічний захід, знаю, що мої друзі його відвідали, багато позитивних відгуків, зокрема, я чула. Тож, у мене є спокуса відвідати цього року цей захід. Обов'язково. Всі подробиці у нас на Фейсбуку. Міжнародний день йоги Полтава 2018 івент. Там всі анонси, всі інструктори, хто де що, там все можна взнати. І зверніть увагу на флешмоб. Флешмоб цього року, флешмоб. Так, Наталя, розкажи. Так, найголовніше, ви Полтава в асанах, так? Ви фотографуєтесь в будь-якій асані на будь-якій впізнаваній локації в Полтаві. Асана – це поза. Поза, будь-яка. Будь-яка, дуже проста. Якщо ви просто стоїте, це пози гри, можна навіть так, так? Викладаєте її в себе на Фейсбук-сторінці з тегами, теги на нашому івенті. І ну, в відкритому доступі для всіх, так? І 21-го ми рандомно обираємо трьох переможців. Угу. Кожен з трьох переможців отримує сертифікат на 3 безкоштовні заняття у будь-якого з інструкторів, які організовують цей захід. Ну, симпатично. Сподіваюся, народ дійсно зацікавиться. У вас буде багато відвідувачів. Бажаємо вам всіляких гараздів та успіхів. Дякую вам за У нас у студії були Юлія Кононенко і Наталія Онацько, тренери із йоги.